він у тебе не крав. Це правда. Моя сила завжди переможе твою правду. Перше слово, яке тут звучало, було слово «свято». І сьогодні справді в Виноградові велике свято. У вас публічна презентація фільму «Іван Сила». Хочу сказати, що перед цим публічна презентація була в Ужгороді, Мукачеві і в селі Білки. Так що ви четверте місце на карті Закарпаття, де відбувається така презентація. І тим паче, що до вас приїхав сам режисер. А це буває дуже рідко. І це справді велика подія. Остальное я потом расскажу позже. А пока лучше давайте посмотрим кино. Так вот, хорошего просмотра. Да ты что? У нас, знаешь, у меня те же проблемы. Ну что скажешь? Как тебе вообще? Честно. Фильм-то для вас сделан, просто мне неинтересно поэтому. Подобается. Да что там подобается? Там есть что-то, что больше такое заинтриговало, что-то. Ну, какой-то эпизод, помнишь, який больше тебе сподобався? Коли Івана переїхала машина. Да? Добре. Машина, знаєш, скільки була весом? 1215 кілограмів. Ви знаєте, ні, завжди я сюди приїжджаю, і от я дивлюся, як в Вершавському районі, що тут колись було дуже, дивлюсь по оцих будиночках, що було багато, якісь багаті такі маленькі містечки були дуже цікаві, ще дороги австрійські стоять. Ось, і тут, ну, взагалі дуже мені подобається. Мені подобаються люди, вони щирі, вони, може, там, не знаю, ну, я щось не бачу, якісь хитринки в них, розумієте? Я завжди кажу, що у мене є декілька місць, де я відновлююсь. Це Запоріжжя, остров Хортиця, де я народився. Це був Крим, зараз нема. Це Крим там. Один є такий маленький кусочок, де я відпочивав. І Закарпаття.